"Народний фронт" пропонує проект постанови номер 8111 про звернення Верховної Ради України до міжнародного співтовариства щодо недопустимості будівництва газопроводу Nord Stream 2 та монополії Російської Федерації на газових ринках світу. 1 березня міжнародна громадськість стала свідком цинічного тиску на європейських споживачів з боку газового російського монополіста «Газпрому», який раптово, без попередження, ігноруючи свої контракти і зобов'язання, відмовився постачати газ на внутрішній ринок України. Це протизаконне рішення завдало істотних економічних збитків українській компанії «Нафтогаз», а також створило реальні ризики дестабілізації енергетики України та загрозу припинення транзиту до Європейського Союзу в період сильних морозів. Це лише один з прикладів, як може себе повести російський газовий монополіст, якщо Європа та світ не будуть грати за його правилами. Додаткових прикладів для фракції «Народного фронту» не потрібно. Можу сказати і нагадати всім, що ще в 2014 році урядом Арсенія Яценюка було прийнято рішення позиватися до газового монополіста Росії, і минулого року ми виграли два стокгольмських арбітражі і заощадили всій Україні, всім громадянам України 60 мільярдів доларів. І це була заслуга прем'єр-міністра Арсенія Яценюка і першого коаліційного уряду. Тому ми тоді вже усвідомили, що треба робити всі кроки для того, щоб витягти Україну з газового зашморгу. Ми це зробили в 2014 році. Ми звертаємося до Європи. Не лізти головою в газовий зашморг Росії. Для Росії газ – це шантаж та зброя. Це не предмет торгівлі. Тому ще раз я звертаюся до всіх підтримати дану постанову. Хочу нагадати, що країни Європи та Балтії, а вчора і президент США Дональд Трамп, підтримали заборону будівництва, а також розглядається можливість введення санкцій проти будівників цього газогону. Дякую за увагу.